До 19:40 тривав сьогодні мітинг біля Прилуцького відділу поліції. Там, за підрахунками нашої кореспондентки, зібралося близько 300 людей. Вони вимагали оприлюднити результати експертизи, яку робили Прилуцький та Київський судмедексперти. До людей вийшов виконувач обов'язків начальника Прилуцького відділу поліції Сергій Сторожук. Він сказав, що результати повідомлять представникам ЗМІ завтра об 11:00. Це зробить заступник начальника Нацполіції України Максим Цускірідзе у міській раді. А о 18:00 правоохоронці планують зустрітися з представниками громади. Люди вимагали озвучити результат експертизи сьогодні. На даний момент експертизи ще немає. Експертиза доробляється, на завтрашній момент вона буде і людям буде оголошено. Ну як доробляється? Вже... Київська чи одна з них? Київської не буде, буде тільки Прилуцька експертиза. Я, як зазначав всім журналістам минулого разу, для проведення офіційного заключення зроблено було ряд слідчих експериментів і проведено додаткові огляди. Давайте дочекаємося офіційних результатів експертизи. Мозги промивайте. Ганьба вам! Ганьба! Да. Ганьба! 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 Батьки загиблого підлітка Віктор Чаленко і Світлана Чаленко вимагали, щоб завтра о 18:00 на мітинг прийшли прокурор та експерт, який робив дослідження. Також батьки запитали Сергія Сторожука, чи встановлювали правоохоронці місце перебування Дениса Чаленка у день смерті за даними геолокації. На що він відповів, що про все розкажуть завтра об 11:00. Також відомо, що і вчора, і сьогодні слідчі Прилуцького відділу поліції допитували батька і мати Дениса Чаленка. Кого дітей допитують? Друзів мого друга, ну сина мого покійного, друзів. І запитують у них одне. А займався він, приймав наркотичні засоби, дітей питають, ні. А знали він якогось мужчину, який продавав там наркотичні засоби? Він каже, ні. А коли ви гуляли по городу, ваш син відходив там на 5 хвилин щось фотографувати і звернутися назад? Ні. А чи ви ходили до Залізної дороги? Той каже, ні. І це одні й ті самі вопроси. Наш син, як нам сказали, йшов під кайфом та п'яний. Це хто вам таке сказав? Ну, з самого початку таке. Міліція нам казала. Дракони йому вважали, що він друзям дзвонив. Зачитували це нам навіть. Нагадаємо, тіло 14-річного Дениса Чаленка знайшли 29 жовтня увечері на залізничній колії у Прилуках. Перша версія поліції була б хлопця збив потяг. Родина Дениса з цією версією не погоджується. Батько хлопця Віктор Чаленко стверджував, його сина спочатку вбили, а тіло кинули на колії. Минулого тижня головний слідчий країни Максим Цускірідзе повідомив, що у поліції змінили пріоритетну версію загибелі підлітка. Нині розглядають версію про те, що його вбили і залишили на залізничній колії. 8 листопада у Прилуках провели слідчий експеримент на залізничному вокзалі. Розслідування справи загибелі 14-річного Дениса Чаленка нині на особистому контролі голови Національної поліції України Ігоря Клименка.